25 років – це багато чи мало? А 10 років? А якщо ми говоримо не про вік людини і її соціальний стан у віковій залежності, а про розвиток, досвід і досягнення, які набуваються з часом? На початку травня студія сучасного танцю «Бомон» зазвичай святкує так званий день народження творчої діяльності. І цього року у студії виповнюється 25 років. За чверть століття молоді танцюристи під керівництвом заслуженої артистки України Ірини Матвієнко звикли не тільки майстерно танцювати, але й систематично радувати глядачів прем'єрами. Окрім того, свято виявилося подвійним. Знову ж таки, на початку травня, от тільки 10 років тому, розпочалася діяльність танцювальної компанії Дмитра Горошка «Бомонт Dance Company». Цей ювілей теж не обійшовся без прем'єрних показів. Хореограф презентував 2 травня у Новомосковську танцювальну виставу, власну версію історії створення світу. Ми показали значительно менше, ніж повинні були. Тому що ми замахнулись, осуществилось процентів на 70. Прийшлось дуже багато вирізати, опять же, це тільки фрагмент спектаклю, на самом деле, тільки триптих, тому що ні на ангелів, ні на остальних там жителів рая времени не хватило. Ну, з іншої сторони, так інтересніше. Ми ставимо для себе планку, і пусть ми не доходимо до неї повністю, але ми ростемо. Кожен день, в течение, наверное, місяців 2, мы репетировали все это, возобновляли все, там подкорректировали малейшие нюансы. Ну, вот мы считаем, что мы, наверное, справились все-таки с задачей. Триптих створення світу дійсно перевершив очікування стосовно неординарності. Етюди постановки були представлені у стилях джаз-модерн, хіп-хоп і контемпорарі. Робота над виставою виявилася кропіткою, адже масштабність біблійного сюжету зобов'язує. Артисти стосовно настрою, натхнення та майстерності перш за все завдячують хореографу. Полностью влиял на наш образ. Он был и хореографом, и режиссером, и просто, возможно, другом, чтобы подсказать, где, как мы должны сыграть лучше, да. Что мы должны, как хореограф он внес. То есть все, что мы умеем, это заслуга Ирины Григорьевны Матвенко и Дмитрия Горошка. Загалом молода компанія постійно гастролює, працює над новими постановками і має прихильників у багатьох країнах. Самі ж артисти між собою завдяки численним репетиціям і сумісним акціям майже як рідні, при тому, що чи не кожен з них володіє абсолютно не танцювальною професією. Останнє время віддихаю, тільки віддихаю, тобто після репетиції падають і нічого не роблять. Ну, взагалі, у нас є і строїтель, у нас є і банкіри, і так далі. Ну, іменно банкіри, банківські служащі. То есть у нас не все профессиональные хореографы, есть еще другие увлечения. Танцюристи, до речі, про відпочинок, здається, замислюються рідко. У подальших планах, перш за все, танець. Збираюсь до последнього займатися цим ділом, не оставляти. Так як виросла в династії танцорів, то це, мабуть, вже в крові з самого рождения, призвання. После концерта у нас детские группы, в которых мы преподаем, мы попытаемся детям чему всему, что нас научили, передать им. Поэтому хореография продолжается, мы танцуем. Наостанок зазначимо, кількість років будь-якої діяльності – не просто умовність, а такий собі лічильник досягнень прихильників, друзів і визначних прем'єр, якщо ми говоримо про діяльність суто творчу. Традиційно бажаємо глядачам рухатись у ритмі танцю.